Пріоритетом діяльності будь-якого медичного закладу має бути життя і здоров'я громадян. Надскладний час пандемії лікарні та амбулаторії були вимушені перейти на нові правила прийому пацієнтів в ургентному порядку, а на планові чи позапланові обстеження – виключно за направленням від сімейних лікарів. Та що робити, якщо сталася надзвичайна ситуація, бо ж хворий потребує негайного оперативного втручання? І часу зв'язуватися зі сімейним лікарем немає, або ще гірше, з ним просто нема зв'язку. А такі ситуації вже траплялись неодноразово, зокрема на території Мукачівської ОТГ. Днями ми навідались до входу в Мукачівську ЦРЛ, віднедавна лікарню Святого Мартина, де охоронці, поліцейські та медики суворо стежать за дотриманням краянами обмежувальних заходів та пропускають на територію закладу пацієнтів виключно за направленням. Чи може людина прийти без направлення, чи не може прийти? Ні в якому разі. Ні в якому разі? Без направлення – ні. Тобто ви їх просто не пускаєте? Аби знайти відповіді на наболілі питання мукачівців, ми кілька разів спробуємо зв'язатися з ВО директора лікарні Святого Мартина Євгеном Мешко та медик тільки й та робив, що відхиляв вхідні виклики. Тільки одного разу підняв слухавку, попросив зв'язатись пізніше через зайнятість. Ми спробували, але знову те ж саме. Водночас пан Євген регулярно розповідає в інтерв'ю про статистику інфікувань та зміни в діяльності медустанови з послабленням карантинних обмежень. Зокрема, вже за день головний лікар прокоментував про особливості прийому до вузьких спеціалістів лікарні Святого Мартина. Від сьогодні починає працювати поліклінічне відділення. Воно ще поки що знаходиться в лікарні за старою адресою. Починають прийом вузькі спеціалісти, але для цього потрібно звернутися до сімейного лікаря, отримати електронне направлення, і з цим направленням вже можна звертатися у поліклінічне відділення. І знов за направленнями, якщо з цим виникають проблеми, хто їх вирішуватиме? Чому в медичній системі ОТГ нема злагодженої роботи і комунікації? Чому ВО-директор уникає спілкування з журналістами? Та чи справді в час пандемії головне дбати про здоров'я інфікованих коронавірусом, а про інших хворих подекуди навіть важчих в станах просто забути, що їм робити, куди звертатись, як бачите, запитань у мукачівців за цей час назріло чимало.